Від нас приїхало 10 чоловік. Ми думали, що буде мирна акція, звернення до президента, що його приймуть, розглянуть, що буде якесь адекватне рішення по цьому питанню. Крім нас, ще є 15 різних громадських організацій, тобто з різних областей України. Вийшов якийсь кнєц від президента, взяв це все, кудись поніс, вийшов, сказав, що запустити він нікого не може, тільки може запросити десь на іншу вулицю, в інше приміщення, якогось заступника, незрозуміло якого, тільки 3 чоловіка. Тобто, виходить, що будуть розглядати тільки 3 питання. Ми відмовились, підпалили шини. На нас кинулася Національна гвардія, побили активістів, і пожарники також кинулися теж там тушити, і також вже там і були вже і драка з пожарниками.